поки що ми накручуємо волосся і далі вже будемо формувати безпосередньо саму зачіску. У кріслі перукаря-візажиста Артема Подпалова – наречена військовослужбовця Світлана. Сьогодні в день закоханих у неї весілля. Майстер працює над святковим образом. Незалежно від того, як виглядає людина, саме головне, як вона себе почуває і як вона несе свій образ і своє, скажімо, призвання дружини, нареченої. Від цього теж дуже багато залежить. Але все ж таки хотілося, щоб вона була ніжна і водночас ефектна. Світлана говорить, її переповнюють почуття. Я щаслива, тому що сьогодні я стану вже дружиною. Зачіску та макіяж для Світлани Артем Подпалов робить безкоштовно. В межах всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає» волонтерки Олени Ярошенко. З її слів, нареченим також допомогли з одягом, фотосесією та весільною атрибутикою. За 8 років учасниками проєкту безкоштовних весіль для військових, зі слів його керівниці, стали близько сотні пар. Ми започаткували цей проєкт, і він з 16-го року по всій лінії фронту і по всім містам працює. Ми надсилаємо дівчатам, якщо це не в містах, де ми знаходимося, по 3-4 сукні на вибір. Надсилаємо їм аксесуари, ми, якщо треба, чоловічі костюми. Ну, тобто по максимуму, щоб зменшити час, який вони витрачають на підготовку. Майбутній чоловік Світлани Сергій розповів, у 2020-му підписав контракт і боронить Україну від ворога. Додому Хмельницький приїхав у відпустку. Я собі вирішив, що на протязі цієї відпустки я хочу одружитися. Сергій і Світлана знайомі з 18 років, разом навчалися. Уже тоді, каже чоловік, між ними зародилися почуття та стосунків не було. Доля ж звела пару через 27 років. Усе вирішила одна зустріч, розповіла донька Світлани Анастасія. Я маму витащила в город на День героїв. Там була воєнна техніка. Я знаю, що мамі таке дуже подобається. Мама дуже не хотіла йти. Але я її заставила, так сказати. І ми пішли, ми там гуляли, вирішили попити кави, і якраз проходив Сережа. Анастасія пригадує, як почувалася Світлана після зустрічі з одногрупником. Ми тоді гуляли, він взяв свого сина, ми пішли гуляти, і от мама мені потім приходить вдома, розказує, в неї таке відчуття сім'ї було одразу. Світлана каже, весь цей час пам'ятала про Сергія. Не думала, що в нас щось може бути. У нього своє життя було, в мене своє життя. А коли зустрілись на День Героя, то було дуже атмосферно, дуже так якось добре. Пропозицію руки і серця чоловік зробив через 2,5 роки стосунків. Все було спонтанно. Я був теж тут у місті. І я не пам'ятаю, чи свято, чи якийсь повод, вирішив зайти купити колечко просто. От купили колечко, ну і зразу ж купили і по обручці. Там же зразу вдягнули і все. Ці 2,5 роки я тільки з ним хочу жити і все. Тобто я впевнена, так ми щасливі. Найважче, розповіла Світлана, чекати чоловіка з завдань. З нього якось дуже так тяжко. Ну, я готова чекати, скільки потрібно, стільки буду чекати. Чи є ваше бажання вступити у шлюб вільним, взаємним та чистосердечним? Прошу вас, Сергію. Так. Прошу вас, Світлану. Так. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплескаємо. Ми дуже-дуже щасливі. Так. Попередньо заявки на укладання шлюбу в День всіх закоханих у Хмельницькому подали 12 пар, у 8 з яких чоловіки – військовослужбовці, розповіла начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Ірина Музичук. З її слів, це не остаточна кількість пар, які сьогодні тут одружилися. Вже подали заяви 13 пар, і в процесі вони якраз вже реєструють свої шлюби. Чому так? Ну, скажу так, що це все ж таки сумна обставина, тому що є указ президента до проведення воєнного стану в Україні, і цей указ є підставою для скорочення терміну між подачею заяви і між державною реєстрацією шлюбу. Може скоротити до одного дня. Зі слів Ірини Музичук, сьогодні в Хмельницькому шлюб зареєстрували 15 пар. Минулого року таких було 22. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.